Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 17 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Минулої ночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницькому поліцейські виявили трьох нетверезих, за кермом минулося без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 36 разів. За словами прес-секретаря, скарги і виклики стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 29. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер, народилося 6 дітей – 5 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Прапор Військово-морських сил України на підтримку полонених моряків сьогодні піднімуть у Нетішині. Акція розпочнеться о 15:30. Про це нам телефоном повідомив міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, прапор Військово-морських сил піднімуть на площі перед адміністративною будівлею виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Так, місто приєднається до всеукраїнської акції на підтримку полонених моряків, які наразі перебувають у СІЗО Лефортово. У нас є спілка моряків-підводників, досить активно працюють, завжди допомагають. У нас є корабель «Нетішин», і ми є спонсором, ну, скажімо так, шефами міста є. І вони до мене звернулися з пропозицією такою, щоб все-таки підтримати наших полонених і підняти прапор в центрі міста. Ми вибрали, там у нас є три щогли, на одній державний прапор, на одній міста, і там прапор Євросоюзу, який ми зараз тимчасово замінимо прапор військово-морських сил. Сподіваємося, що прапор буде висіти до їх звільнення. Нетішин – друге місто Хмельниччини, яке долучилося до всеукраїнської акції. В обласному центрі прапор військово-морських сил підняли 6 грудня на будівлі Хмельницької міської ради. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Українських військових взяли в полон, серед них і 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Посилені патрулі будуть забезпечувати порядок у період новорічних свят. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Дмитро Міхалець. За його словами, до складу посилених патрулів увійдуть працівники Хмельницького відділу поліції, військовослужбовці Нацгвардії, кінологи з службовими собаками та працівники патрульної поліції. Працюватимуть вони у центральній частині міста. Посилений варіант несення служби. Буде патрулювати два патруля у складі патрульної поліції ТОРа. Також буде склад з кінологічної служби і декілька собачок, спеціалізованих собачок, які будуть саме займатися патрулюванням разом з працівниками поліції. На даний момент основний удар йде саме на центральну частину міста, де встановлена ялинка і найбільше буде скупчення людей. Також ЖД-вокзал, автовокзали, де буде також проводитись патрулювання поліцейських разом з собаками, спеціалізованими собаками. 19 грудня частково перекриють вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежить через проведення різдвяного ярмарку. Перекриють рух у двох місцях – від перехрестя вулиць Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського з 17 до 21 години. Вивчити англійську безкоштовно з носієм мови можна у Хмельницькій обласній універсальній бібліотеці. Про це розповіла завідуюча відділом літератури іноземними мовами книгозбірні Валентина Шикіньова. За її словами, щоп'ятниці та щонеділі у бібліотеці відбуваються курси англійської мови для хмельничан різного віку. Такі розмовні клуби у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці існують за сприяння відділу преси, освіти та культури посольства США в Україні. Вони є трирівневі, значить, це рівень початковий, далі середній і вище середнього. І ось ці відповідні групи відвідувачів на певний час збираються тут в бібліотеці і відповідно до свого рівня вивчають, вдосконалюють англійську. Ці всі події відбуваються в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку», який був відкритий в нашій бібліотеці вже більше 10 років. Будь-хто з мешканців міста може прийти і, наприклад, просто тут змістовно поспілкуватися в своєму колі. Це всі ресурси нашого «Вікна в Америку» є безкоштовними для наших відвідувачів. Єдина умова, що потрібно записатися до бібліотеки, тобто бути її читачем.
Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося за півгодини.